Приглашаю на нашу площадку команду «Молодіжка». Івано-Франківський міський центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Ігрова програма «Ой на Івана, дай на Купала». Вітайте! Івана Купала. Із глибини віків прийшло до нас свято Івана Купала, яке ще відзначалося як свято літнього сонцестояння, свято землі, буйної зелені, свято години вогню, свято молодості та кохання. Як народне свято, День Івана Купала відзначали із багатьма своєрідними традиціями. Тому сьогодні ми разом з вами згадаємо ці купальські звичаї, де лунає пісня, чути сміх і жарти. Тож дозвольте щиро, будемо починати! А яке свято Івана Купала без прикрашання Марени? Марена – це деревце, яке традиційно дівчата на свято Івана Купала прикрашали. Тож запрошуємо дівчат стрічками прикрасити нашу Марену. Підходьте, дівчата, до нас. Підходьте, подивіться на нашу Марену. Вона зовсім не має святкового вигляду. Тому зараз беремо наші стрічки і прикрашаємо Марену. Yeah.
долю шукала, вінки сплітала, потік пускала, собі на щастя долю гадала. На Івана Купала дівчата плели традиційні купальські вінки, гадали на свого кохану, пускали вінки на воду. Вплітали у ці вінки рожу, любисток, ромашку, волошки та мак. Ромашка символізувала ніжність та кохання, ружа – віру та надію. Барвінок – символ вічного життя та безсмертя душі людської, а любисток мав здатність причаровувати юнаків. Ну а волошки символізували чисте небо. Червоний мак – красу дівочу та щирість почуттів. Дівчата, а хто з вас вміє плести купальські вінки? Тому підходьте до нас і зараз з мамами будемо плести вінки. Підходьте до нас. Можливо, ми хочемо навчитися або спробуємо? Чекаємо дому до дівчата. Дівчата, слухайте уважно. Ми для вас підготували заготовки купальських віночків. Ваше завдання – їх прикрасити квітами, зрозуміли? Так. Тож починайте. А хлопці на Івана Купала теж не сумували. Вони прикрашали свого купайла і жартували з ним. Тож запрошуємо хлопців до нас, і ми будемо прикрашати нашого купайла. Підходьте, хлопці, до мене, сюди. Ось так. У нас є купайло, і наше завдання – його одягти. Збирались біля вогнища, тож давайте і ми з вами розкладемо купальське вогнище.
купальське водище. Підходьте до нас. Ми утворюємо два гурти. Одні підходьте до Марини, інші до мене. Підходьте сюди. Ось мій гурт. Ось це буде мій гурт. Підходьте до мене. Кожен гурт хлопців отримав усе необхідне для розпалювання вогнища. Тож ваше завдання – його розпалити. Тож, починайте! Чорти і басюдися! Купала наймана, я живий, найся жерти. Купала наймана, за веденівки на війну. Купала наймана, Thank you.
час танцювати. А тепер не ставайте на сходи. Зробіть крок вниз, тому що ми будемо танцювати. Ставимо один одному ручки на плечі. Ось так. Мене добре чути? Тепер повернемося вліво. Піднімаємо праву ногу. І на неї припадаємо на рахунок раз. Ось так. Раз. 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 Молодці. Раз. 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 Всі виходить ще, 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 ще. Раз. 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 Чи привидіть, а я вас назву. Отже, для вас